Виборчі дільниці будуть працювати 25 жовтня з 8 до 20 години. Виборці, коли приходитимуть на виборчу дільницю, повинні мати при собі обов'язкове посвідчення особи, тобто паспорт. І ще посвідчення, тимчасове посвідчення громадян України, які нещодавно набули громадянство. У нас у Луцьку буде 3 виборчих бюлетені. Це виборчі бюлетені по вибору депутатів обласної ради, це виборчий бюлетень по виборах міського голови і виборчий бюлетень по виборах депутатів місцевої ради, міської ради. А в селах буде більше, там ще додається районна рада, ну, відповідно, сільський, селищний голова, сільські, селищні депутати і обласна рада. Є ще такі села, які включені, це як селище Жовтневе, до складу міста Нововолинська, то вони ще будуть обирати, окрім сільського, селищного голови, сільських депутатів, ще будуть обирати міських депутатів, міського голову, відповідно, і районну, і обласну раду. Мотивація треба на політичну силу, яку представляє ваш кандидат. І це треба чітко усвідомлювати, від якої політичної сили він має йти, тому що першою у виборчому списку, це по виборах депутатів, я кажу, буде йти назва місцевої організації партії. А вже в дужках буде розшифрування, за якого кандидата саме вони будуть голосувати. Ну, по міським головам, сільським, селищним головам і депутатам-одномандатникам, які в селах йдуть, там простіше, там будуть по прізвищах, якби в алфавітному порядку. Стосовно лікарні, там є процедура складання списку виборців на спеціальні виборчі дільниці, але там дуже ці терміни обмежені. І, тобто, дивлячись, коли він опиниться в лікарні. Якщо він опиниться в лікарні в межах області і його включать до списку спеціальної виборчої дільниці, на спеціальній виборчій дільниці, то він фактично, ця людина буде мати можливість проголосувати по виборам до обласної ради. Наприклад, обласна лікарня, так? Там у нас є вибори так само міського голови, міських депутатів і обласної ради. Тобто до обласної ради всі виборці з Волинської області матимуть шанс проголосувати, а до міського голови тільки з міста Луцька можуть отримати виборчий бюлетень, а до міської ради можуть проголосувати тільки виборці, які проживають на території того виборчого округу, де знаходиться обласна виборча, ну, обласна лікарня. Ніяких відкрипних талонів, зміни виборчої адреси не існує. Вдома можуть голосувати за таким самою процедурою, як і завжди. Стосовно них в списку виборців стоїть позначка НСП, тобто нездатний самостійно пересуватися. Це таку позначку проставляється автоматично органом ведення реєстру виборців. Вже ці списки будуть з даною позначкою. А якщо є люди такі, що тимчасово не здатні пересуватися і вони хочуть проголосувати, то вони можуть написати заяву до виборчої комісії, щоб їм не дали можливість проголосувати за місцем перебування. Ну, зміни вноситимуть, мають право вносити до виборчих списків лише органи ведення реєстру виборців. Ну і там є невеличкий зазор, коли перед день голосування, це не пізніше, як до 6 години вечора, суботу, можуть вносити зміни дільнича виборча комісія, але так само на підставі рішення органу ведення реєстру виборців і рішення суду, і тільки щодо виключення стосовно виборців, які кратно включені. Підрахунок голосів буде відбуватися так, як завжди, тільки різниця в тому, що будуть по різним типам виборів, відповідно, різні підрахунки. Тобто спочатку ми рахуємо обласну раду, потім ми рахуємо, якщо це район, то районну раду, а потім ми рахуємо сільського, міського, селищного голову і депутатів місцевої ради. І на той момент, коли рахується один з типів місцевих виборів, інші виборчі бюлетені лежать, зберігаються в скринці, в полі зору всіх членів дільниці. Взагалі, в 2 тури вибори відбуваються тільки у нас. Тому що можливість проведення фактично виборів у 2 тури тільки в населених пунктах, де кількість виборців перевищує 90 тисяч населення. З усіх наших міст обласного значення – це лише Луцьк. І якщо в першому турі, як ми кажемо, чи в день голосування 25 жовтня визначений кандидат, ну, один з кандидатів не набере більше як 50% голосів, то відповідно буде призначено повторне голосування, другий тур.